Цього вікенду на Дніпровській акваторії поблизу мосту Патона відбувся третій етап Кубка Київського перегонового яхт-клубу. Ані поривчастий вітер, ані злива не в змозі були зупинити боротьбу під вітрилами. Третій етап Кубка, на відміну від двох попередніх, відбувся вже не на Київському морі, а на Дніпрі. Тож мешканці Березняків могли долучитися до вітрильництва буквально. Щоправда, у другий змагальний день дощ не дозволив милуватися перегонами просто з берега. А видовище було по-спортивному напруженим і запеклим. Уровень команд в этом году, ну, еще выше, чем в прошлом. Любая команда может прийти первая, может выиграть гонку. Конечно, есть лидеры, будем так говорить, клуба. Но есть именно команды, которые, особенно здесь, в речных условиях, любой может ее выиграть. И это очень радует. Если посмотреть турнирную таблицу, то у всех нестабильные приходы, все меняются местами на финише. Ну, это как бы настоящая конкуренция, настоящий спорт. Дебютанти сезону, екіпаж «Лодос Тім», красномовно підтвердили слова командора яхт-клубу, знаменитого чемпіона Родіона Луки. На третьому етапі вони вже відчули і смак перемоги, вперше виграли гонку, ще й у медал-рейсі змогли фінішувати другими. Ми вчимося, намагаємося щось зробити, ну і дає певний результат. Фактично змагатися з сильнішими гонщиками України в тому класі, це, напевно, не тільки дає натхнення, але дає певні навички. В цьому році ми бачимо, що рівень ребят дуже сильно росте. Всі за границей тренуються і тут постійно. Якщо раніше ми приходили на 6 утра одні, то тепер тут масове зборище. Ми вже завжди в якомусь великому колективі. Ми розуміємо, що тренуються, уділяють спорту дуже багато людей. І це здорово. Конкуренція, вона стимулює до кращого результату і відшкалюванню своїх навиків. Команда «Дівчулі», у якій змагається Ксенія Березна, підтвердила свій клас у медал-рейсі. Жіночий екіпаж з солідним відривом виграв заключні перегони етапу. Це дозволило дівчатам посісти призове третє місце. Дуже важливо, як ти настроєний, як ти настраюєш шкіпера, який приходить тобі на лодку. І от перші дві гонки, вони були не то. Ми це відчували, це була якась несовмістимість. І, мабуть, ми не вдохновили людину і самі не доработали. А потім пройшов шторм, він змив все, всі емоції, ми обнулилися. І змогли, ну, і вирішили, що ми просто прийдемо першими. І зробили це. Ну, а за перемогу у регаті головна боротьба розгорнулася між екіпажами Кріса Тейлора і Юрія Людоровського. Останньому вдалося зберегти лідерство після медал-рейсу. Тейлор випередив Людоровського, але завдяки кращим результатам у попередніх 7 перегонах саме команда Людоровського утримала першу позицію і перемогла на другому етапі поспіль. Куча эмоций, куча в голове мыслей. Все-таки это опыт. Да, в принципе, у Криса тоже опыт не маленький. Может, это где-то нервы у кого-то сдали. Ну, сложно сказать. Пока еще сложно сказать. Ну, возвратились на Днепр с Киевского моря, сразу же адаптировались к этой акватории? В принципе, адаптировались быстро, и это хорошо, что акватория меняется, потому что меняются условия. На Киевском море мы по одному гоняемся, здесь совсем по-другому, и больше течения, совсем другой ветер. Это интересно и развивающе, я считаю. Вот мы сейчас должны экипажем тренировать стойкость и умение собираться для того, чтобы и во второй день гоняться в лидерах, потому что если посмотреть статистику нашу, второй день обычно у нас хуже, чем первый день. Поэтому, вот, наверное, это и говорит о том, что мы еще любители и не научились собираться и гоняться много, там, 2-3 дня подряд. Мені більше до вподоби акваторія Київського моря, але тут, на Дніпрі, змагатися цікавіше. Мінливий вітер, течія, треба швидше приймати рішення. Не сказав би, що сьогодні була англійська погода. Дощить і в Лондоні, і в Києві. А треба прагнути бути першим і в вітер, і в дощ, і в сонце. Наступний, четвертий етап Кубка відбудеться в останній вікенд липня. Руслан Звірін, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую вам за увагу. Хай щастить!